9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Україні минулої доби 2581 інфікування коронавірусом. Одужали майже 10 тисяч людей. Ушпиталили понад 1000. Від ускладнень померли 102 хворих. Найбільше нових заражень у Київській, Запорізькій, Дніпропетровській та Львівській областях і в столиці. Від початку вакцинальної кампанії понад 1 150 000 українців щепилися проти ковіду. Трагедія на Львівщині. 12-річний хлопець загинув під час екскурсії до Кам'янецького водоспаду в Карпатах. Він послизнувся і впав у воду, вдарившись об каміння. Травми виявилися несумісними з життям. Відомо, що на екскурсії було 44 дитини зі Львова. За ними наглядали троє вчителів та двоє батьків. Дитина, перебуваючи біля водоспаду, впала та опинилась під водою. Рятувальники за допомогою бензопили вивільнили дитину з-під дерева, за яке зачепилася, та мотузками витягнули на берег, де передали медикам. Медики констатували смерть. На Прикарпатті в гонитві за яскравим кадром ледь не загинув 17-річний юнак. Хлопець заліз на найвищу точку залізничного мосту і зірвався з нього на електричні дроти. Зараз потерпілий в лікарні, у нього опечена чверть поверхні всього тіла. Які прогнози дають медики, розповість Жанна Дучак. Приміське село Хриплін, залізничний міст через річку Бистриця. Непритомного юнака на залізничних коліях знайшов велосипедист, який прямував на інший берег. У хлопця той впізнав свого друга. Підлітка відвезли в дитячу обласну лікарню з тяжкими опіками по всьому тілу. Пацієнт поступив в стані травматичного шоку, опікового шоку, зумовленого, скажімо, ураженням високовольтним електричним струмом. Загальна площа опіків 25%, але це все глибокі опіки з пошкодженням правої і лівої кінцівок верхніх і правої нижньої кінцівки. Хлопцеві 17, Івано-Франківську навчається в професійному ліцеї. Того дня він саме збирався їхати додому на літні канікули, розповідає мати. Мені просто передзвонили і сказали, Лесю, сталася трагедія. Струмом вдарило, але де саме, я не знаю. Очевидців, які бачили, що саме сталося з юнаком на мості, поки що немає, кажуть правоохоронці. Основна версія та, що хлопець, бажаючи зробити фотографію, заліз саме на найвищу точку цього моста. Ми не відкидаємо жодні інші. Крім того, відпрацьовуємо друзів цього хлопця. Місцеві, які живуть неподалік від залізничного мосту, розповідають, там постійно збираються підлітки. Діти переважно лазять десь по верху самому, лазять, скачуть десь по горі. Цей хлопець не єдина жертва екстремального селфі на Прикарпатті. Кілька років тому ледь не загинув 14-річний юнак, який задля крутої світлини видерся на естакаду теплотраси та зачепився там за електричний дріт. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. У селі В'язівок на Черкащині пожежники зняли з охопленої полум'ям водонапірної башти трьох місцевих жителів. Попередньо ті різали металеві конструкції всередині споруди. Як раптом вона зайнялася. Вибратися самотужки було неможливо, тож довелося чекати порятунку. Надзвичайники викликав перехожий, який помітив дим. Чоловіків евакуювали і передали медикам. Щоправда, від шпиталізації вони відмовилися. Тепер пояснюють поліцейським, що робили у башті. На Донбасі за минулу добу порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Втім, вороги надалі продовжує збільшувати арсенал і стягувати на передову бронетехніку. Поки на фронті триває відносне затишчя, сапери Збройних сил розмінували майже 3 гектари територій та передали на знищення 95 вибухонебезпечних предметів. Оборонна допомога і підтримка суверенітету. В Україну з офіційним візитом прибула делегація Конгресу США. Сенатори зустрілися з міністром оборони та президентом. Мета візиту – підтримка програми реформ в Україні, а також боротьби з корупцією та зовнішньою агресією. Серед обговорюваних тем – надання Україні військової допомоги та ймовірні негативні наслідки спорудження газогону «Північний потік-2».
Вважаємо, що завершення цього проєкту матиме серйозні наслідки для України та загрожує енергетичній безпеці Європи з боку Росії. Тож ми й далі шукатимемо шляхи, як вплинути на процес будівництва. Що ж до ситуації на Донбасі, ми отримали чітку картину проблем, з якими стикаються ваші громадяни та військові у зоні бойових дій. І завдяки цій інформації аргументовано наполягатимемо на продовженні надання допомоги Україні. З президентом Зеленським ми також обговорили, яку ще допомогу Сполучені Штати можуть надати Україні і в економічному вимірі, і в питанні реформ та протидії російській дезінформації. Кабмін дозволив платити пенсії готівкою до 2023 року і доправляти їх додому поштою. Урядовці скасували обов'язкове переведення виплат на карткові рахунки. Головна причина – неготовність банків. Лише у 4% населених пунктів України є банкомати. Тобто 13 мільйонів громадян не мають до них доступу. Укрпошта, між тим, покриває 100% населених пунктів і може надати фінансові послуги усім без винятку українцям. На хабарі у 160 тисяч доларів спіймали заступника голови Чернігівської обладміністрації разом зі спільником. За валюту здирники обіцяли допомогти з приватизацією готельного комплексу і безперешкодно оформити дозвільні документи. Затриманим повідомили про підозру та вирішують питання про запобіжний захід. Зі страусиної ферми під Києвом врятували 3 левенят і 5 ведмежат. Через погані умови утримання, постійний стрес і неправильне харчування їхнє здоров'я погіршувалося щодня. Тож волонтери за допомогою Держекоінспекції вилучили тварин і передали до реабілітаційного центру. 2 тижні тому до реабілітаційного центру прибули нові мешканці – 5 ведмежат. Нині грайливі та допитливі, проте лише нещодавно вони були кволими та недогодованими. Коли ми питали, чим кормили тварина, відповіли, що це були пряники, мед, джем, повидло, ну, тобто те, що є швидкими вуглеводами, те, що не дає можливості нормально рости. І, звичайно, кілька днів ми стикнулися з розладами травлення, з проблемами з шерстю, з дуже сильним стресом. Ведмежатам 5 місяців, хоча відлучати їх від матері не можна щонайменше протягом перших 2 років життя. Та, на жаль, для контактних зоопарків це поширена практика. Адже в такому віці вони ще не є небезпечними для охочих їх погладити. А ось що робити, коли ведмежата підростуть? Або дитинчата не переживають сезон постійної експлуатації. І якщо вони пережили, якщо їх не знищили, їх можуть продати на притравку, наприклад, тренувати мисливських собак, або в якісь маленькі звіринець десь під рестораном, де вони будуть просто скніти наступні 30 років в маленькій клітці. А от левенята в таких умовах взагалі можуть не дожити до річного віку. Цих 3 малят передали до притулку у вкрай важкому стані. Це рахіт, це страшна форма вже рахіта, коли кость не держить, вона ламається навіть під собственним весом. Першу неділю к ним ходить, это хоть плач, потому что посмотреть на эти постоянные боли, понятно, что мы обезболивали. Эти обезболиватели особо не помогают, потому что им все равно больно. Левенята на контакт идут важче. Людей бояться, на нас с оператором реагують агресивно. А от із місцевою собакою Тарою контакт знайшли. У її присутності почуваються безпечно. У него друг собака. Нині тварини проходять реабілітацію, повноцінне харчування, кальцій для зміцнення кісток та постійний догляд. Далі на них чекає низка операцій, а за рік левенят відправлять до реабілітаційного центру в Африці. А ось ведмежати залишаться в Україні. 2 з них тут, у центрі Біла Скеля. Нині для них будують повноцінні комфортні вольєри з барлогом та басейном. Марія Кагал, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. 10-річна Настя з Волині потребує нашої допомоги. У дівчинки гостра мієлоїдна лейкемія. Профільного лікаря в Луцьку не було, тож дитину відразу направили до столиці, а потім на лікування в Туреччину. Наразі Настя готується до чергового курсу хіміотерапії, проте родинний бюджет уже виснажений. От улыбки хмурий день світлі, от улыбки в небі радуга проснеться. На цьому відео 10-річна Настуся, як і раніше, усміхнена та сповнена бадьорості. Вона і зараз не забуває будувати плани на майбутнє. Нещодавно, після весняних канікул, у дівчинки різко погіршилося здоров'я. Аналіз крові показав низький рівень бластів. Лікарі припускали, що це лейкемія. Прошу у Бога зцілення і вірю, що він нам допоможе.
Вот. Ну, Настя положительна дівчинка. Лікарі казали, що це дуже небезпечне захворювання, що дуже швидко розвивається, навіть може розвинутись до несприятливого результату за 2 тижні. Нас ставилось питання про рятування дитини, врятувати дитину. Не лікувати, а рятувати. Із-за того ми швидко зібралися і вже 4-го числа рано прийшов лікар. До обіду зробив випуску в Ахмадіті і вилетіли в Туреччину, їх там прийняли і вже наступного дня, 5 числа, почали лікування. За лікування в турецькій клініці, яка спеціалізується на онкозахворюваннях, родина сплачує 20 тисяч доларів щомісяця. Курс має тривати півроку. Сім'ї допомагають рідні, близькі, знайомі та просто небайдужі. На кілька місяців необхідну суму вже назбирали, проте на все лікування коштів не вистачить. Ми виявили захворювання – гостра мієлоїдна лейкемія. Розпочали хіміотерапію після контрольних аналізів. Побачимо, чи можливе повне одужання. Та навіть якщо аналізи будуть позитивними, все одно дівчинка ще декілька місяців має отримувати хіміотерапію. Якщо цього буде недостатньо, можливо, знадобиться трансплантація кісткового мозку. Наразі ми заплатили 20 тисяч доларів за першу хіміотерапію. Їй провели, її 8 днів прокапали хіміотерапію. Зараз в неї йде реабілітаційний період після хіміотерапії. Її зараз готують до другої. Лишається ще 4 курси, орієнтовно 20 тисяч за кожен. Якщо продати все, що маємо, і все рівно ми не збираємо таких грошей. Я ходив в Приватбанк, питаю, можна я будинок закладу там в заставу, а потім там проценти буду платити і буду потрохи віддавати кошти. Ні, зараз будинки не беруться під заставу. Ну, тобто, виходить, або віддати все задарма і піти на вулицю, або якось поможуть люди. Удома на дівчинку із нетерпінням чекають її сестрички Ліза та Марійка. Сподіваються на допомогу небайдужих, адже вірять, що світ не без добрих людей, і Настя обов'язково одужає. Марічка Мельник, новини, телеканал Інтер. Допомогти Насті можете і ви. Для дівчинки важлива кожна гривня, усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також ви можете знайти їх на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Майже 500 000 заражень коронавірусом виявили у світі минулої доби. Найбільше в Індії, Бразилії і Аргентині. А от у Штатах, які за цим показником 5 у світі, заявили, повністю вакцинували проти ковіду вже майже половину дорослого населення. Водночас пом'якшило умови в'їзду до країни Хорватія. Тепер подорожувальники повинні мати негативний ПЛР-тест, зроблений впродовж останніх 72 годин замість 48, як вимагалося раніше. Загалом же від початку пандемії на ковід у світі перехворіли 172 мільйони людей, померли понад 3 мільйони 700 тисяч. В Ізраїлі виявили ймовірний зв'язок між вакцинацією препаратом Pfizer і захворюванням на міокардит. Це запалення серцевого м'яза. У тамтешньому МОЗі заявили, що недугу фіксували здебільшого молодих чоловіків до 30 років після другої дози препарату. Всього зареєстрували 275 випадків міокардиту серед 5 мільйонів щеплених. 95% із них класифікували як легкі. У Pfizer заявили, зв'язок не доведений, а ізраїльський координатор із боротьби з пандемією наголосив, ефективність вакцини переважає ризик. Білоруські ЗМІ оприлюднили нові кадри допиту Романа Протасевича. На ньому він розповідає, що його міг зрадити соратник через особистий конфлікт. Протасевич каже, щойно поділився з ним планами летіти з Греції до Литви, як його затримали білоруські силовики. Ім'я товариша у відео не прозвучало. Я нагадаю, колишнього головного редактора опозиційного ресурсу «Нєхта» Романа Протасевича заарештували після вимушеної посадки літака РНР у Мінську 23 травня. Опозиціонера звинувачують у тероризмі. Йому загрожує смертна кара. Именно с учетом того, что, естественно, так как я находился в СИЗО, у меня не было доступа никакой информации. И одно из первых вещей, которое я подумал, что реально меня просто подставили. Потому что я это нигде не говорил, а как только я это сказал, я сразу оказался в Минске. Вот сразу. У Євросоюзі запровадять санкції проти білоруської авіакомпанії «Білавія» та 10 чиновників. Про це повідомило агентство «Рейтер».
Обмежувальні заходи будуть тимчасовими, діятимуть до оголошення основних санкцій проти Білорусі через затримання Романа Протасевича. Перелік фізичних і юридичних осіб, які потраплять до чорного списку, в ЄС мають затвердити 21 червня. Нині повітряний простір для Білавія закрили 20 європейських країн. Сьогодні у світі відзначають День велосипеда. Історія двоколісного починається ще наприкінці 19 століття. Тоді винайшли його механізм. А сьогодні це популярний, відносно недорогий та екологічно чистий засіб пересування. В Україні ровери стали особливо популярними у період локдауну. Чому, розповість Марічка Мельник. Богдан їздить на роботу велосипедом від початку карантину. Щодня долає близько 30 кілометрів. Каже, так швидше, ніж годинами стояти в автозаторах. Коли все було зачинено, всі сиділи вдома. Просто погуляти не можна було, да? Нормально. А от на велосипеді кругом можна було поїхати. Тоді і дороги пусті були. Ну, якось воно тоді більше так по кайфу було. Після того втягнувся якось. Велодоріжок у столиці порівняно з європейськими країнами обмаль. Тож велосипедисти повсякчас змушені виїздити на дороги і наражати життя на небезпеку через водіїв. Та й пішоходи не дуже шанують тих, хто на роверах. Багато водіїв. Ну, неправильно сприймають якось, не звикли, може, до того, що велосипедистів багато. Їх з кожним роком все-таки більше є. Люди не знають, що це такі велодоріжки, і ходять по них, а не по тротуарам. Професіонали не радять початківцям без спеціальної підготовки виїздити на автошляхи. Спершу пропонують набувати досвіду на тротуарах. Починати бажано з об'ємних тренувань. Об'ємні тренування на низькому пульсі, тобто їм потрібно накатати об'єм там 3-4-5 тисяч, підготовить серце своє, зв'язки до більш таких інтервальних навантажень. Тобто не можна відразу починати якісь катати спринти, використовувати ломані важкі передачі. Катання на двоколісному корисне для здоров'я, запевняють лікарі. Велосипед – це дуже корисне аеробне навантаження, яке тренує наші м'язи, покращує кровопостачання з нижніх кінцівок, омолоджує наш організм, не дає застоюватись крові в венах малого тазу. А взагалі найважливіше, кажуть фахівці, це правильно підібраний велосипед. Перед виїздом його обов'язково слід перевірити на справність. Заради безпеки також варто мати шолом, ліхтарики, насос, жилет та запасну камеру. Марічка Мельник, Василь Денді, новини телеканал Інтер. Найстарішого слона з гамбурзького зоопарку тренують передбачати переможців футбольного Євро. Напередодні і гри між збірними Німеччини і Франції 41-річний Яшода має витягти зі срібного відра прапор країни, яка виграє в поєдинку. Якщо ж велетень витягне обидва, то це знаменуватиме нічию, впевнені доглядачі. Чемпіонат Європи стартує 11 червня. Україна свій матч зіграє 13 числа із командою Нідерландів. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску «Опівдня». А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.